Ми ж здоров'я вам! Добрий день, добрий день. Микола Трохимович, ви дійсно не просто на своєму місці, а я вдячний Господу Богу, що є така людина, яка фактично на сьогоднішній день на собі несе цей ношу фактично з пенсіонерами, з літніми людьми, ви ведете цю роботу. Тому що стосується міської влади, що стосується містян всіх, ми всі поруч з вами і реально розуміємо, що завтра всі будуть літніми людьми. І шана, час летить невпинно. І низький уклін також і від міського голови, спасибо. І від обличчя тих людей, спасибо. Які на сьогоднішній день вас цінують вашу роботу і з повагою відносяться, спасибо. До вас, Микола Трохимович. Тому низький уклін. Дуже дякую вам. Дякую. Дякую. Я прийшов сюди, не для сюди, а ще виконком був напротив пожарки, от де центр знати старий. Потім перейшли ми до музикальної школи. Я прийшов туди молодим спеціалістом. Це було 3 березня 1975 року. Наче вчора. А вже скільки позаду, скільки я вже перебачив, скільки пережив. Працював у службі у справах дітей, очолював цю службу. Потім 5 років був помічником міського голови по координації діяльності правоохоронних органів і громадськості. Потім оргвідділ, потім управління праці. Ну, одним словом, 3 скликання в депутатському корпусі очолював комісію по бюджету, по ЖКХ, по, ну, в общем, двічі по ЖКХ. Одним словом, є що згадати, і багато цікавих на моєму житті людей мені доля посилала. На жаль, вже на сьогоднішній день 85%, а то всі 90% вже немає тих, з ким я за цим столом працював і в сесійній залі вирішували питання містян і взагалі все, що стосується життя від маленького до сивочолого ветерана. Аж не віряться, наче недавно був горком комсомола, лідером молоді, а тепер раз, плачинка перевернулася вже, лідер ветерана. От тобі як доля крутить. Але я вам бажаю, шановні мої колеги, бажаю, щоб отой, як кажуть, фінальний свисток ще довго-довго не завинчав у ваших вухах. Працюйте на благо містян, на благо наших друзів, колег, близьких і всіх, від маленького до великого. Сука, молодець.